Pentagon Leaks – саме таку назву отримав скандал навколо витоків секретних документів Міноборони США. Пентагон витік даних визнав і розпочав розслідування щодо його джерела. Джо Байден закликав американські ЗМІ не спекулювати на темі, втім медіа не дуже до нього дослухаються і майже щодня видають нову порцію інформації під заголовками на кшталт «План українського контрнаступу», «Єгипет збирався таємно передавати зброю РФ» тощо. Загалом секретні документи можна розділити на кілька розділів. Перший стосувався України, а всі інші – питань національної безпеки США. Кого підозрюють у зливі даних та які наслідки матиме цей скандал – розкажемо далі у сюжеті. Сполучені Штати Америки розслідуватимуть недавній витік таємних даних, доки не знайдуть його джерело. Про це оголосив міністр оборони США Ллойд Остін. Як припускають, документи з позначками «таємно» та «цілком таємно» вперше з'явилися в соцмережах наприкінці лютого та на початку березня. Вони розкривають подробиці військових можливостей деяких союзників та противників США. Частина найбільш конфіденційної інформації нібито стосується України. Я скажу, що ми ставимося до цього дуже серйозно. Ми й далі розслідуватимемо і перевернемо кожен камінь, поки не знайдемо причину витоку і не з'ясуємо його масштаб. Остін – перший високопосадовець США, який прокоментував витік. За його словами, Пентагон знає, що перші документи було опубліковано 28 лютого та 1 березня. І поки що невідомо, чи викладали щось раніше. Головним завданням слідчих буде визначити, яка особа чи група осіб могла мати можливість та мотивацію оприлюднити звіти розвідки. Цей витік може стати найшкідливішим розголошенням урядової інформації США з 2013 року, коли тисячі документів опублікували на WikiLeaks. Міністерство юстиції США порушило кримінальну справу за фактом розголошення таємної інформації. Деякі американські експерти з національної безпеки та офіційні особи підозрюють, що з огляду на масштаб тем, порушених у документах, винним у витоку може бути громадянин США. У ході розслідування може з'явитися більше версій.